60 поліцейських постраждали у Берліні під час спроби виселити безхатьків з покинутого будинку. Спершу на місце приїхали пожежники, щоб провести там інспекцію, але жителі кварталу почали жбурляти в них каміння. Нападників було зо 300. Вгамовувати натовп прибули правоохоронці. Протестувальники зустріли їх підпаленими барикадами. Почалися сутички, затримали одну людину. Поліція оточила район, щоб не допустити повторення заворушень.